Зоряна. Це сорт, який не люблять жуки колорадські. І це не ГМО. Це звичайний сорт. Єдиний сорт з білим якушем, який дуже смачний. Вітаю, я директор Чернігівілі картопля підприємства Шкурко Ігор Вікторович. Наші сорти, вони майже не вражаються, особливо Зоряна. Це, можна сказати, його, цей сорт його посадив і забув. Жуки його не люблять. І фітофтороз, він дуже стійкий до фітофтороза. Сорт Зоряна – це найстійкіший. І я міг би сказати, що це сорт для екологічного землеробства. Чи для органічного землеробства, чи для екологічного землеробства цей сорт. Теж він має патент. Це селекція Чернігів еліт картопля. Якщо його і жуки не їдять, чи майже не їдять, просто за того, що листя дуже жорстке. Вони шукають щось таке, яке можна вгризти. І це сорт, у якого я єдиного спостерігав, коренева система до 1 метр 10 сантиметрів. Він по сухостійкий, це м'якуш у нього білий. І це єдиний сорт з білим м'якушем, який дуже смачний. По урожайності він прекрасний. У нього один із батьків – це американці. При гібридизації, в процесі селекції, один із батьків – американський сорт. І це не ГМО, це звичайний сорт. Французи брали на досвід сорт Зоряна. І він у них біля Ла-Маншу показав 72 тонни з гектару. Це без зрошення. Сорт Зоряна. Бачимо. Вона призначена для варки, для пюре, ну, це сорт для пюре.